Руки назад! Руки назад! Руки назад! Руки назад! Руку назад! Не забей его! Что ты делаешь, сука? Что ты делаешь? Отпусти его! Отпусти его, ты! Не ломайте его! Что ломать его? Обережно. Что ломать его? Він його затримує. Убійці! Хто нікого не вбиває? Убійці! Шальоні! Отпусти його! Обережно, журналісти! Ми бачимо, що досить агресивно налаштовані також на представники Національної поліції України. У центрі Києва, так, на вулиці Хрещатик, затримано кілька осіб. Це протестувальники. Люди, зокрема, в камуфляжі. Зараз патрульна поліція і національна поліція оточила місце події. Що ви робите, сука? Еще выруливай! Бачимо також, що і протестувальники. Можна стверджувати, що провокували поліцію. Зараз тебе будуть задержувати. Полиция. Отпустите, Тосенька! Отпустите! Дубина! Отпустите, Тосенька! Бачимо, що зараз вантажець затриманий у автомобіль патрульної поліції. Територія, де були вони затримані, зараз оточена працівниками правоохоронних органів. Власне, затримали і керівника організації українських націоналістів Миколу Коханівського. Його також зараз затримано, саджають у автомобіль патрульної поліції. До речі, безпосередньо затримує Коханівського начальник патрульної поліції Києва. Однак, все-таки бачимо, що відпустили, намагалися посадити. Бачимо, що начебто він у кайданках. Його тримає зараз безпосередньо керівник патрульної поліції Києва Юрій Зозуля, а також заступник голови національної поліції пан Фацевич. Я порушу, пана, дай людей порушені. Ви більше порушили, чи плюнули? Бачимо, що в центрі Києва на вулиці Хрещатик відбуваються події, які безпосередньо приймають участь як керівник поліції, патрульної поліції Києва, так і заступник голови національної поліції. Затримано кілька осіб у камуфляжі, вони сидять або на колінках, або лежать, всі у кайданках. Оточені представниками національної поліції. Бачимо чотирьох осіб у камуфляжі, які зараз сидять на власне на вулиці Хрещатик, на проїжджій частині. Да не первый. Вот эти все. Вот депутаты стоят.